Кому романтика, а кому збагачення? Сьогодні день Святого Валентина. Відзначати його в Україні почали відносно недавно, кілька десятків років тому. І найбільшими пропагандистами цього свята є торговці, продавці та маркетологи. І те, що 14 лютого їхнє свято ні в кого сумнівів уже не викликає. Адже після Нового року Валентинів день – другий за піком споживацької активності. Хто найбільше заробляє на чужому коханні? Галина Якушко спробувала порахувати. Кохання, витрачання. Робимо людей щасливими. Золотий прояв щастя. Треба золото сьогодні купити, бо ну все ж там ж Галя чекає на свою підвізку. Та яка ж вона? Ціна романтики і креативу. Побачення на даху – романтична мрія багатьох дівчат. Так ось, в день закоханих це бажання виконуватимуть десятки разів по всьому Києву. 14 лютого – День Святого Валентина. Сьогодні закохані усього світу вітають одне одного словами, освіченнями і, звісно, дарунками. А відтак, це Святого Валентина сміливо можна вважати заступником не лише усіх пар, але й покровителем продавців, маркетологів та торгівців. Бо після новорічних свят 14 лютого – другий пік купівельного шаленства. Блогери продають свої відеопривітання, поети пишуть вірші на замовлення, художники малюють картини. І дуже активно це все продається в соцмережах. А спритні продавці навіть будівельних матеріалів роблять наступні акції, які я зустрічала раніше. 14% знижка на цемент, тиждень до Валентина, тиждень після Валентина. І зацініть креатив. Наш цемент міцніший, ніж любов. То скільки коштує здивувати кохану чи коханого на день закоханих? А ви можете стукнутися і сказати якийсь тост? Дуже сложно. Без дзвону келихів, романтичних кістечок та гелевих кульок. Катерина та Дмитро День Святого Валентина не святкують. Натомість ідуть у паб і на знак протесту замовляють брутальні пиво та закуски. А все тому, що колись стали жертвою гастрономічної романтики. Ми вирішили відмітити День Святого Валентина в романтичному ресторані, вот это вот все. Вот. І столкнулись з тим, що вони всі вибронірувані за неділю, за дві, ну, то есть стандартна історія, да? Вот. Такі у нас вийшло попасть в ресторан. И было очень-очень много людей, официанты не успевали, и ну, романтика вся покатилась, как бы, в общем, не очень вышло. Та ресторанам і продавцям на радість не всі готові відмовитися від стереотипної атрибутики Валентинового дня. Так, от вазу з квітами, тут зазвичай ставимо. Також часто люди полюбляють, замовляють шампанське різних видів, у нас є декілька номінувань. Ну, також зазвичай прикрашаємо свічками. Висотка у київському спальнику. За Купідона тут Андрій. Він замовляє арфистів та симфоністів, розкидує пелюстки троянд на столі та надуває кульки гелієм. Усе закоханим на радість, а собі на заробіток. Збільшували ціну на вечірній час. Тобто з 6-ї години до 11-ї ціна ну, вища. Вигляд на Дніпро, на батьківщину мати і на Києво-Печерську лавру. Всі танці з опівдня і до другої ночі буде марафон побачень. Ціна стартує від 2000 гривень. Тут навіть робитимуть освічення за 6000. Каже, охочих так багато, що довелося зменшити тривалість побачення. Турбуватися ні за що не потрібно. За вашим бажанням організує не лише побачення, а й підбере квіти. На 14 лютого майже кожен замовляє ще додатково букет квітів, цьому особливість. Яка ціна цього букету? Буде букет за 51 троянда за 2,5 тисячі гривень. Для флористів 14 лютого, як 1 вересня, день збагачення на чужих почуттях. Ось один із багатьох підземних переходів столиці, де торгують квітами. Букети тут купують щохвилини. Чоловіки грошей не шкодують. До наступного атракціону щедрості 8 березня. Сподобається, то і беру. А то тут разве в такий день, де треба думати о тому, що скільки він коштує. Так що? Це день не економити. Ні. Міла, я тебе дуже люблю. Спасибо тебе за синочка. Квіти продають на будь-який гаманець, флористичні композиції за кілька тисяч гривень і простенькі букети за кілька сотень. Ну, приблизно 2000. 51 роза. Добре, який бюджет? Хризантемка ось.
Ну це самі такі, знаєте, алкоголіки покупають. Гілочка 50 гривень, одну гілочку купують. Продавці зізнаються, квіти нині справді подорожчали, ледь не вдвічі. Ресторани теж готуються до візиту закоханих марнотратників. Заманюють їх рекламою. Фотографують, власне, якусь гарну атмосферу в них. І це все оформляється графічним дизайнером. Копірайтер пише текст про те, що це буде special for you, не знаю, якась гарна атмосфера, буде живий бенд, романтична атмосфера. І, як правило, вони це все толкають, типу, столик на двох. На рекламу до Дня Валентина не шкодують ані грошей, ані креативу всі торгівці. І кожен пропонує ще й знижку. У топ-продажів після квітів – традиційні парфуми, ювелірка і солодощі. А от найбільш відчайдушні та закохані 14 лютого не те, що з грішми, з власною свободою готові попрощатися. Центральний РАКС міста Києва. В народі – Бермудський трикутник. Йдемо подивимось, чи є сьогодні тут аншлаг. Зранку тут аншлаг. Щоправда, не з молодят, а з журналістів. Працівники кажуть, ажіотаж почнеться ближче з обіду, а розписуватимуть пари з 10 ранку і аж до опівночі. За 800 гривень можна замовити урочисту церемонію. Є пари просто самі по собі скромні. Ага. Є такі, що от невеста така скромненька, а жених такий ху-ху-ху. А бувають обоє такі. Що просто? На забойні, так. Да. Делають шоу і самі горько, кричить горько. Сьогодні тут розписуються аж 30 пар. Віолета прилетіла аж із Сербії, без білої сукні, зате в елегантному костюмі. Дівчина одружується з українським хлопцем. Каже, вперше День Валентина святкує в Україні і вперше весіллям. Тож початок їй подобається. Це дуже прекрасний і особливий день. День Валентина ми зазвичай святкували як пара щороку. І тому ми вирішили, що ця дата стане особливою в нашому житті. І ми завжди її відзначатимемо. На даху за кілька тисяч гривень чи безкоштовно вдома. І з золотими чи просто словесними подарунками. Який він Валентинів день? Споживацький чи романтичний? Кожен вирішує сам. Зрештою, як і сам, складає ціну своєму коханню. Галина Якушко, Олег Невідомський, Павло Лисенко. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер».